основним елементом до підготовки є тактична підготовка, під час якої військовослужбовців навчають штурмовим діям, бойовим діям в місті під час штурму будівель. Ми з особовим складом постійно тренуємось, щоб підтримувати свій підрозділ, щоб будь-який момент вийти на позиції і дати відсіч ворогу. До військовослужбовцям надання першої медичної допомоги, яка знадобиться на нулю, знадобиться на передовій. Це в'язання джгутів, затримання ран, зупиняти кров і так далі. Щоб військовослужбовці наші могли допомогти своєму побратиму і зробити все собі, щоб зберегти своє життя та життя інших побратимів.